Колишній начальник польського генштабу заявив, що втрати України оцінюються мільйонами, а не сотнями тисяч. За його словами, не вистачає більше 10 мільйонів людей. України немає ресурсів, нема кому воювати. Українці програють цю війну. Це була його заява. Він вважає, що зміна головкому не могла змінити стратегічну ситуацію у генерала Сирського. Ті ж дилеми, які були у генерала Залужного. І він говорить про те, що Польща має готуватися до війни з Російською Федерацією через 2, 3 чи 5 років. Сергію Григоровичу, ну власне, ви колись почули заяву ось цю, так, от можливо, ви і раніше чули, а можливо, я тільки що вам прочитала, так і ви вперше її почули. Скажіть, будь ласка, що перше вам приходить знову ж таки на думку? Так, і знову ж таки, ну чи є якісь такі, ну якась частина правди у цих словах польського генерала? Ну, військові завжди розглядають, нормальні військові завжди розглядають ситуацію в найгірших варіантах для себе, і що опрацьовують питання недопущення цієї ситуації. Тому нічого дивуватися не треба, але я скажу так, ті проблеми, які підняті, що стосуються, що заміни головкома, проблеми, які існують всередині країни, абсолютно не вирішились, бо вони від військових абсолютно не залежали. Це абсолютно правда. І те, що заміна генерала Залужного на генерала Сирського, це просто намагання прибрати дуже популярну людину, аби вона не дратувала і не впливала на рейтинги пана Зеленського. Це також правда. А що стосується, що ми програємо і нас вже там треба поховати, то з цим ніколи не погоджуюсь, бо у нас ще є величезна кількість шансів не допустити цього. Але тут головне питання, чи хоче цього наша влада. А чому ви так говорите? Тобто є якісь меседжі? Я вже все сказав, що хотів сказати. Розумний зрозуміє, а хто не зрозуміє, ну нехай тоді почекає. Потім ширше розкриємо це питання. А якщо дозволити, я уточнюю щодо ось вони. Він каже так про втрати великі, він називає цифру. Ну тобто, це можна говорити, що це елемент знову ж таки російського лицо, тому що ми ж розуміємо, які офіційні дані були оприлюднені. Так, щодо українських втрат. Які офіційні дані? Ви говорите про чиї цифри? Президент Володимир Зеленський говорив про те, що втрати так 31 тисячу. Коли говорив, назвав ось 110 мільйонів, напевно ж, цей польський військовий, він мав на увазі, наприклад, людей, які виїхали, так, які не повернулися. Можливо, це загальні втрати, це так. Загальні втрати, що стосуються присутності українців на території України. Це рахувалося, в тому числі ті, хто виїхали за кордон. От про що мова. А що стосується тих цифр, які озвучив Володимир Зеленський, то що стосується і власних втрат, і що стосується втрат ворога, то чомусь вони не співпали з втратами, які нам попередні 2 роки давав Генеральний штаб, що стосується втрат ворога. І якось воно в резонанс, навіть не в резонанс, дисонанс, закрадається питання, а що 2 роки до того нам Генеральний штаб брехав, і брехав власному президенту, чи може президент не читав ті попередні 2 роки, що доповідав Генеральний штаб. Якось от один керівник говорить одне, а його підлили говорить інше. Воно не може так бути. Значить, там, мабуть, у нас керівник, який такі цифри озвучує, чомусь не розібрався, або ті, хто писали йому ці доповіді, чомусь умовно, спеціально змінили ці цифри. Для чого? На чию це користь? Хто хоче посіяти недовіру між Збройними силами і Верховним Головнокомандувачем? Ті, хто готує доповіді для нашого Верховного Головнокомандувача? Сергій Григорович, скажіть, будь ласка, а чи можна, в принципі, називати, ну, от людей, які поїхали, ну, втратою, так? Як називається, зокрема, польські військові. Ну, тобто вони ж поїхали, вони були вимушені поїхати. Польський військовий розглядав питання спроможності цих людей, якби вони на території України, працювати на наших підприємствах або забезпечувати інші напрямки діяльності по забезпеченню потреб Збройних сил і роботі в системі як держава. Ось що він мав на увазі. Тому не треба намагатися знайти якийсь підтекст, він просто прорахував, були, виїхали, значить це втрата, тому що їх вже нема, не то що вони загинули, а це тимчасова втрата, яка може бути потім, що повернуться, якщо ці люди приймуть рішення повернутися, а держава створить нормальні умови, аби вони хотіли повернутися. Я вам дякую за роз'яснення. Сергій Григорович, те, що відбувається, зокрема, ось вже тиждень на території Білгородської, так і Курської областей, цей рейд добровольців, він, ну, тиждень вже триває, так, безпрецедентно довго. Раніше всі ці рейди, ну, закінчувалися набагато швидше. Скажіть, будь ласка, ну, от з вашої точки зору, знову ж таки, що це означає і що це демонструє, ну, зокрема, ну, це ж говорить і про можливість Російської Федерації реагувати на всі ці виклики та загрози. Ну, з точки зору стратегічного значення, поки що я не бачу таких, знаєте, ніяких загроз для Російської Федерації. Чому?
тому що потужна система Російської Федерації, що стосується контрпропаганди за діями російського добровольчого корпусу, вона працює достатньо добре. Ми ж з нашого боку не допомагаємо інформаційному просторі доносити до звичайних простих російських громадян реалії, за що воює РДК і яким чином вони воюють. Тому можна воювати ще достатньо довго, якщо в російських телеграм-каналах і взагалі в засобах масової інформації це інформація не буде розповсюджуватися, це достатньо буде складно. Тому що крім такої боротьби, мусить бути боротьба ще за розум і серця російського народу, де доносити правду, а за що воюють самі хлопці з РДК. Це дуже важливо. На жаль, поки що це питання достатньо таке, знаєте, недоопрацьоване. І з точки зору нашої ситуації, ми всі відволеклися, що там саме там проходить на території колишніх українських земель, які зараз знаходяться на території Російської Федерації. А якщо подивитися, це якраз ті землі, які були вкрадені протягом 18-го року минулого сторіччя, так? І ці землі абсолютно нам належать. Історично. А ми чомусь відволіклися від тих проблем, які існують всередині нашої країни. Що саме нам треба зробити по пришвидшенню питань вирішення мобілізації, і не тільки мобілізації, що стосується призову людей, як це розглядає влада, а питання мобілізації економіки, в першу чергу, переведення на функціонування в умовах, особливо кріж економіки української, по забезпеченню потреб Збройних сил опрацюванням і підписанням і запущенням роботи мобілізаційного плану, які досі чомусь не запущені, про нормальне фортифікаційне обладнання українських територій і підготовки в тилу України мобілізаційних ресурсів, які б людей, громадян України, які б вміли впевнено тримати зброю в руках і мали певну військову спеціальність ще до того моменту, як вони прийшли до лав Збройних сил. От чим треба зайнятися нам і на що треба звертати увагу. А російський добровольчий корпус там є, з ким він співпрацює, є люди, які в потрібній кількості можуть на даному етапі їм допомагати, забезпечувати. І чомусь ми, дивлячись те, що роблять на російському кордоні, забуваємо, що у нас величезна кількість проблем вдовж всього російсько-українського фронту на території України. І у нас величезна кількість проблем в нашому тилу. Саме їх треба вирішити. Тому я розглядаю це питання суто як, навіть коли журналісти так формують питання, я розумію, що вони стають жертвами інформаційних маніпуляцій з боку Офісу Президента. Ні більше, ні менше. Дякую. Сергій Григорович, про наші проблеми. Сили оборони ущільнюють укріплення першої, другої та третьої лінії оборони в Сумській області. Про це повідомили у оперативному командуванні «Північ». Наразі, вони говорять, великого групування ворога для масштабного вторгнення на Сумщину не спостерігається. Відомо, що Сумщину обстрілюють, там оголошена навіть евакуація із Охтирського району. Паралельно ми бачимо, що Кабмін вніс до Верховної Ради законопроект про збільшення Державної прикордонної служби на 15 тисяч прикордонників. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, ось якщо набрати додатково прикордонників, чи вирішить це проблему, ну, з прориву з цих ДРГ, я правильно на увазі, правильно розумію, і чи знову ж таки допоможе нам це вирішити ситуацію, ну, зокрема, і на Сумщині? Розумієте, пані Євгенія, проблема полягає в тому, що коли люди говорять про такі речі, я розумію, що вони абсолютно не розуміються, що не кількість людей вирішує питання, а їх навчинці, правильно, постановки завдань цим людям. Тому можна збільшити прикордонні, державну прикордонну службу і на 30, і на 40 тисяч. Якщо вони в попередні роки не справлялися з боротьбою з ДРГ, то я не впевнений, що вони і далі справляться. Бо мені зразу хочеться задати питання, хто ж буде боротися з ДРГ? Бо по функціоналу боротьба з ДРГ – це завдання Служби безпеки України, яка активно бореться з російськими танками і використовує дрони. Дякую їм за їхню чудову роботу, але все ж таки ж питання виконання функціоналу і яке встановлено існуючим законодавством. Так само, як боротьба з ДРГ, це завдання спецпідрозділів Національної гвардії, які замість цього, щоб боротися з ними в прикордонних областях, повагою і потужно воюють на фронті. Розумієте, у нас всі, хто мусить робити важку, можливо, в певних моментах невдячну роботу, чому займається тим, що більш популістичне, популярне і потрібне. Але все ж таки питання до професіоналізму. Кожен в тому годиннику часовому, як ми кажемо, під назвою держава, мусить займатися своєю справою. Так от той гвинтик під назвою Державна прикордонна служба, ми можемо той гвинтик зробити до таких масштабів.
Але все одно на роботу цього механізму він не буде впливати, якщо інші гвинтики не працюють. Тому підходить до чого комплексно, задаю питання, яким чином будуть потім прикордонники боротися з цими ДРГ? Яким чином ці прикордонники почнуть боротися з артилерією? Якщо ми прикордонникам почнемо давати артилерію, то це знов стане той самий підрозділ, практично як Збройних сил, але тільки Державної прикордонної служби. А можливо, тоді треба звернути увагу і ці плюс 15 тисяч сформувати в складі Збройних сил, які будуть комплексно виконувати свої обов'язки і захищати, і допомагати прикордону виконувати обов'язки. Навіщо плодити паралельні і достатньо схожі структури, якщо інші структури не укомплектовані і не навчені для виконання цих обов'язків або виконують інші обов'язки? Тому з точки зору потрібності я не бачу необхідності. Треба перерозподілити. Люди потрібні, і 15 тисяч нам потрібно і в Збройних силах. І ці ресурси треба в першу чергу кидати на Збройних силах тягаром основної безпосередньої роботи, якою лягає війна на фронті. Що стосується боротьби з ДРГ, можна перемогти всі ДРГ, але ж питання боротьби з артилерійськими засобами, які знищують наші прикордонні міста і села, прикордонники не вирішать. Тому тут треба правильно підходити, і в свій час генерал Наєв правильно розумів це завдання, але, на жаль, його зняли.